Ну, іменно не їх. І що, всі вийшли тут? Ні, там ще двоє. Давай, Сзади! Можна йти штрафною. Банда, це, трещова станція.
Еще сзади немножко зупинить. Спасибо, да. Хорошо. Спасибо.
Світлана, а у вас половина вікна? Щось мені налити, щось чуть-чуть. Він мені шумить того сиді під розв'язку, як це зле трави. Було добре, було добре. Щось мені пару глитків вкрикала, так було б на Тоже не подарок. Ну, ми Ніку два рази виграли, виходить. Дома і на виїзді. Дома 2-1, на виїзді 0. І я не знаю, як я приходив, що вони вище нас. По голам, мабуть, читають. Вони по лічній встрічі. Ну, так, спочатку йде різниця. По-любом. Якщо вони з кимін нас, то вони зіграють. Якщо вони нічия. Ми ж йдемо по англійському. Ми йдемо по англійському грати. Оп! Женя, ти ж рухайся, щоб рухайся, ти ж дивися! Дайте грати чи ні? Дай під тебе, дай під тебе! Ти знаєш, я прийшла до роботи. Але ти ти що, пішло поїхати, чи трошки віддали? Забили наші, ще один гол, потім третій забили, забили 4-3. І вже там пізно. Можна було йти, все зірено було, нормально, вже нас там секунду. Рух, Жані. Олексій, побіжи, побіжи в зон! Це супернявочно, я щось говорю. Да, у нас один. Это не шлатю.
Закрывай,
Большой его виднее.
Що за чупетися? Слава, соберись! Тут працюй, сядь! Да, сядь! Да! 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 Савчук! Савчук! Зберись трошки! Пішов вперед, пішов, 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 Тарас! Не стій! Побіг, побіг, побіг! Побори! Тарас, розтягнись! Що ми купу з бізнесу? Так, хорошо, так. Молодці! Я дивився, що буде. Давай, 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 дав
штрафного не хватит! На линии штрафного! На линии штрафного! Миша, не, Миша, там! Ты на тебя играй нападающего под последний, Миша! Можно ты? А чё штрафный? Тарасов. Давай, давай, пішов, пішов, Тарас, пішов! Да под него, Тарас! Побори, побори, Тарас! Пас, пас и дай! Наш, наш мяч! Командюк, командюк! Дай! Тарас, поборися, не стій! Хорош! Вперед пішов, Тарас, вперед піди! На другу сторону! Відтягуйся вперед! Відтягуйся вперед, пішов! Пішов вперед! Запускай! Поборись, поборись з ним! Не дай, не хрони! Ззаді, Тарас, ззаді дивись! Не туди! Я! Побіг, Тарас, вперед! Тарас, вперед, вперед пішов! Женя, точніше, Женя! Тарас, вперед іди, не стій ззаді! Давай вперед пішов, вперед, вперед пішов! Вийди на лінію, стій на лінії! Відкривається, Женя, Женя, вкрось! По лінії там вперед підеш! Запусти! Міша, далі туди! Міша, так, хорошо! Панда, не кидай! Хорош, Сіма! Нічого, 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 Сіма, в одну, Сіма, в одну! Далеко, ви нападаючі, дуже далеко. Не дуріть. Поділя, давай! Наші м'яч подали, хапай! Не пули! Ще гуже, гуже, ще! Ти вже виділи, ти біля своєї штрафної. Вийшли, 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 вийшли.
Thank you.
Браво! Тома! А що ти сидиш? Останнього гра! Серега! Посмотри, Серега! Вон ли какие! Таку бляха банку заклали. Спочатку, що ми не зробили.
Алло, тато. Тарас, тато. Давай, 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 давай
Вам это провести, компенсировать свои затраты.
не тут просто. А що, а коли виїжджати? Що потім грамо? Сюда. На майданчик. Донь!
Шоня, не йди, Саш, не доїди. Він на майданчику. Що це за ігра? Біжи, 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 я буду дивитися. Дам сюди. Бачить його! Бери, біжи, біжи. Возняш! Дай, Кир! Дай, Кир!